стоп-коррупции. Юлия Тимошенко на заседании круглого стола вместе с экспертами обсудила законопроекты. Речь, в частности, идет о новых законах, о госзакупках и об антикоррупционном бюро. У нашої команди є дуже сильна воля і дуже сильне бажання. На наступний тиждень сесійний плануємо антикорупційний пакет законопроєктів просто через парламент продавити, тому що не хочуть вони приймати ці законопроєкти.